премія започаткована в 2015 році, на дня, коли я проводив Дні білоруської літератури в Україні і була домовленість із спілки білоруських письменників про те, щоб заснувати таку премію, міжнародну українську білоруську премію, яка буде вручатися за роман, якому діє сильний благородний герой, який відстоює ідеали свободи і справедливості. І ця премія існує вже 6 рік. Вона щороку вручається одному прозаїку з України, одному з білорусів. Це покровитель Києва, архангел України. А то ми там дзвонив купиш, так? Потім ми не знали, на жаль, що можна тут. Сюди прийти. Я знаю, зараз стані там, де не лего. Мене звати Володимир Данилов. Премії «Воїн світла». У 2015 році, коли я проводив Дні білоруської літератури в Києві, я запропонував спілці білоруських письменників, це опозиційна спілка письменників Білорусі, створити щорічну міжнародну українську білоруську премію, яка буде вручатися одному білоруському письменнику, одному українському за роман, за прозовий твір. Може, це могли бути оповідання, може бути есеїстика, в якому є сильний благородний герой, який відстоює ідеали свободи і справедливості. З того часу ця премія існує. Білоруси визначають свого лауреата, а в Україні він визначає свого лауреата. Премія вручається щорічно на день народження Михайла Жизнецького. Власне, це премія пам'яті Михайла Жизнецького. Засновниками премії на сьогодні є організаторами, точніше, спілка слов'янських письменників України, як керую київським регіоном цієї організації, спілка білоруських письменників і білоруський дім в Україні. Вручати премію буде Ян Мельников, який в Україні на другий день після вбивства Жизнецького з'явився на Майдані, потім він воював на Донбасі у складі тактичної групи «Білорусь». І сьогодні буде вручати нагороди лауреатам премії «Воїн світла». Надаю йому слово. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Для мене сьогодні є честь, що буду тут присутнім і сьогодні саме вручати цю премію. Коли мені запропонували, запросили мене на нагородження, саме бути тим, хто буде нагороджувати, вручати цю премію, то для мене це дуже знаково, адже саме через події з смертю Тухтяся я і приїхав сюди до України. Наступний день після його вбивства. І саме тому це дуже знаково, що Михайло став особою, яка є символом єднання двох наших народів, українського і русского народів. Від українського боку сьогодні удостоєно честі премії Віталій Зацепєк, якого я особисто до цього дня не знав, але зараз я впевнений, він без ним познайомимось. І для того, щоб більше про нього дізнатись, я передивився декілька його інтерв'ю. І мене дуже кинули слова в одному з його інтерв'ю, де він сказав, що я такого складу автор, що якщо в мене є можливість не друкувати, то я цією можливістю користуюся. І от саме за ці слова я так якось зачепився і зрозумів, що я мушу саме про це сказати тут, про нагородження. Що я особисто вважаю, як людина, яка сама пройшла через війну, що ніхто, як сам воїн, не зможе
розповісти про війну. Бо багато ж можуть сказати про це про війну журналісти. Вони розповідають про хід війни, про сутички на фронті, про бит бійців. Але саме про те, що про сутність того, що саме змушує там людей зробити такий вибір і поставити своє життя на плаку, те саме, що саме сутність, що вони відчувають всередині собі, ніхто, як сам боєць, не розповість про це. Тому я особисто вважаю, що саме військові і мусять розповідати людям про громадство, про війну, про те, що особисто їх змусило. Колись для себе я визначив, що найвищою шаною для полеглих побратимів є закінчення справи, яку ми розпочали. Це доведення справи до перемоги. Перемогою ми визначимо і вшануємо пам'ять тих, хто загинув за ідею свободи. Але вже з часом тут, знаходячись поза війною, я зрозумів, що не менш важливою справою вшанування пам'яті полеглих є розповідання про перебіг, їх перебування там, про їх внесок, про їх крок до жертовності за Україну. Тому для мене честь сьогодні бути тут зброшеним, вручати цю премію побратиму по зброї. Прошу вашого уваги. Свої враження. І я отримав смішний, недолугі, те, що траплялося на війні. І врешті-решті сформувалося в роман, який написав ще в 17-му році, і він у мене була полушки лежав. Просто доля обставин, що я таки вирішив його написати. Чому війна сатирична? Тому що деякі речі зараз здаються неймовірними, смішними, недолугими. Ну, наприклад, по мені, да? 2 тижні учебки, де вчителі, інструктора нічого не знали, нічого не вміли. Нам показали плакат з гранатами, дали ще пульс Макарова стрільнути. Я навіть мало поле попав, посмішив. І з цим грузом знання пішов воювати. Вже всьому іншому вчився на війні. І оці ми ненавчені, не вміли. І навіть цивільні в житті і в духу своїм все одно зупинили такого міцного ворога. І це викликає пошану. Зараз ми вже вміємо, зараз ми вже зуби показуємо. Незважаючи на те, що наше нинішнє керівництво, все одно переможемо, здаваємо. І ця книжка про встановлення таких, як я, таких, як ви, як всі інші цивільні, які не думали, що колись доведеться одягати шинелі, одягати форму, брати дорогу в руку. Це книжка про таких, як ви. Там, де, до речі, головний герой потрапив на липу, це я. Там, де ще щось корисне або героїчне зробив, це мої товариші. Дякую. Дякуємо. Низький уклін. Саме так, я забув сказати, я для себе ще в голові тримав декілька сказів про те, що саме завдяки гумору, так як я взагалі сміявся на війні, скільки радощів в мене було і там приводу для того, щоб сміятись, у мене в звичайному житті не було. Як би це для вас дивно не звучало. Але справді, саме через юмор, саме через висміювання різних подій, ти можеш стримати здоровий глузд і не з'їхати з глузду. От, саме завдяки гумору. Тому я дуже близько розумію, чому саме через такі сатиричну форму продавались ці події. Я дуже вдячний за подарунок.
Але сьогодні, ведаєте, це білорусько-українська премія. І для мене так само є великим гонором представляти іншого автора, іншого письменника, якого ми сьогодні мусимо нагороджувати. Мені дуже приємно, що я маю можливість тут виступати на двох мовах, бо саме, що, як ви ведаєте, не саме близьке до української мови, в алексійському складі є білоруська мова. Я не більше на 80% слов, я не однокоренні. І нема більш близько. І це так само є дуже символічно, що так само об'єднує наші народи. З білоруського боку, я справді, коли мене запросили на нагородження, я не ведав і я не приймав удзелу у тим, і не голосував за той, кому ця премія має бути. Але мені дуже стало тепло від того, що її вирішила українська колегія вручити саме моєму доброму знайому, якого я особисто, широко кажучи, дуже поважаю. Це один з нешматликих людей, на жаль, в білоруській політиці, про якого я ніводного разу не чув ніякого там ні корупційного складу, ні обліку, нічого дрянного. Це Павло Сіверинец. Павло Сіверинец, з нами сьогодні тут нема, бо він зараз у черговий раз знаходиться за кратами, бо такі ідейні люди, які виступають у боротьбу супроти сьогоднішньої диктатури, вони, на жаль, вимушені сьогодні знаходяться за кратами або у еміграції. І саме Павел не з тих, хто з'їжджав з Білорусі. Він увесь час, не глядячи на усі його терміни, які йому присужали, і він увесь час вставався в Білорусі і змагався за правду, і писав про правду, про слово, про ті ідеали, якими він і керувався по житті. І чомусь я передумав про те, що я маю сказати про його, я згадав такий випадок з життя. І ще це був період 2000-х років, коли був, я вже не пам'ятаю конкретно за кого, але був ніякий збор підписів. І було дуже шмат зібрано підписів, бо шмат часу ми на це приділяли. І коли вже була праця так зроблена достатково, він запропонував, так з гумором кажучи, пойти відзначити цю подію у знакову для білоруської молоді, для білоруської позиції кафе центральне у Мінську. І він пішли туди, і він під словами відзначити цю подію, яку ми зробили, взяв по кубку, по чашці гарбати, чаю в білоруській мові, і сметаннику. Тобто це підкреслює його аскетичність. Павло весь час жив для когось, і він не жив для себе. І він себе, своє серце, свою моць роздавав усім навокал. І, на жаль, така ситуація зараз, що допомога потрібна йому. Я би дуже хотів зараз зняти це питання, що він в черговий раз знаходиться за кратами у лапах диктатора кривавого. І сьогодні ми мусимо вимагати для нього звільнення і свободу. Тому для мене честь саме сьогодні передати цю нагороду зябру сім'ї Лені Толстой, яка я вже у свою чергу передасть сім'ї. За нашу і вашу свободу. Дякую за цю можливість сьогодні вручати цю премію. Вітаємо! Давайте я поднімаю. Шановні зябри! Шановні друзі, на нашій білоруській землі повстанні супроти російської окупації у 19 столітті проходили під гаслом «Бог, Айшина, Гонор». І цей лозунг, як ніякий інший, підходить до постаті білоруського, відомого письменника, державного діяча, лідера опозиції, одного з лідерів опозиції Павла Сіверинця. Сьогодні, коли білоруський народ везе тяжку боротьбу за свої права і свободи, літературна премія за 2020 рік ім'я Міхася Жизнєвського, це є
не тільки адекватна оцінка Романа Павла Сіверинця «Білорусалім», а це є і підтримка усіх білорусів і усієї Білорусі. Павел Сіверинец, який народився 30 снежня 76-го року, був, як і Михаїл Жизневський, як і усі білоруси, позбавлені права обирати владу. Бо у 94-му році, коли відбувалися перші вибори в Білорусі, йому ще не було 18 років. От. А обраний на цих виборах президентом Лукашенко досить швидко здійснив антиконституційний переворот, практично позбавив білорусів права обирати владу. Білоруському громадству були нав'язані сталінський герб, сталінський стяг і суцільна русифікація. Павел рос у Вітебську у сім'ї білоруських інтелігентів. Отримував по учобі тільки найвищі ознаки. Дитинство мав чудові задатки для творчої діяльності. Усталювання диктатури несправедливості, безправ'я, якої ця диктатура несла білоруському народу, примусили Павла Сіверинця, коли він був ще студентом, вести білоруську опозицію, уступити в білоруський народний фронт, бути зауваженим під час вуличних протестів 96-97 року, зробитися не тільки лідером молодого фронту, білоруським політв'язням, але і одним із лідерів усієї білоруської опозиції. Менавіто тому, під час сьогоднішнього виборчого плану, абсолютно безпідставно, ще у червні 2020 року, він був затриманий, утримувався у порушенні білоруського законодавства 2,5 місяці, у сумно відомій тюрмі на Пристіна, а зараз знаходиться під кримінальною справою. Павел, як багато хто з білоруських письменників, політиків, добре їдеш в такої тюрма. Хвороба під назвом лукашизм затягнулася. Павел не тільки множество разів був затриманий за організацію розных вуличних акцій і відсидів по адміністративних присудах коля ходу свого життя. Він більше був незаконно осуджений і по кримінальним справам. Одна із них тишилася вуличних акцій 2004 року, коли білоруси протестували супроти уже третього референдуму при Лукашенку, який дозволяв йому дисконсу займати цю посаду. А друга кримінальна справа була за події площі 2010 року, яка була брутально розогнана силовими структурами. Але одночасно з такими трагічними і для Павла Сіверинця, і для всього білоруського народу, подіями відбувалося і сталення, встановлення цікавого, разнопланового, сучасного білоруського письменника Павла Сіверинця, которого ми сьогодні обнаруговуємо. Його книги, я думаю, усієї білоруської молоді, я думаю, це «Діджеї одродження», «Покоління молодого фронту», «Національна ідея», «Пісні з лесу», «Люблю Білорусь», «Білоруська глибиня» і інші, вони не тільки знайшли утяжного читача, а є будь-які гонорувані премії. Білоруського президента Руслана Олексійовича, премії ім'я Франциска Львовича, премії за свободу, ім'я Василя Авдітова. Важна віка творчості Павла Сіверинця являється його книга «Білорусалім», дві частки якої – «Золок», роман це правдивий, гарний, завжди літературний текст. Особливо, коли звучить той, що увесь час і білоруси, і білоруси стикаються з ганебними з'явами. Бо це ганьба, що досюль не знайдені забойці Михася Жизневського. Это ганьба, что заходний світ, який весь час не безпідставно лишився демократичним, досюль не може знайти контрмеру супроти Російської Федерації, як спинити війну на Донбасі і анексію Криму. Вот это ганьба, що Павел Сіверинець був
Лабошки момент позбавлений міжнародної премії ім'я Сахарова. І це ознака мусить нашого часу. Що часом не людське, прохліве. Подле часом перемагає світле і справжнє. Нова імперія зла. Зараз багато кому подобається у якості бензоколонки. Але є Бог, є Альшина і є гонор. І для мене великий гонор сьогодні в одруженні сім'ї Павла Сіляриса приймати з нагороду імені Міхася Жизневського. Білоруси і українці – справді братні народи. Перемога буде за українським і за білоруським народом. Білорусь і Україна – справді братські країни. Павел Сіляриніць сьогодні не може бути разом з нами. Але коли б він стояв на цьому місці, він би сказав: «Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Слава нації! Смерть ворогам! За нашу і вашу свободу! За нашу і вашу свободу!» Шановна громада, шановна патріоти, в цей день, коли розстрілювали тут, я все це приніс. Я в цей день два рази був обстріляний. Розкажу, як було. Тут стояла машина спалена, я в кухні. Коли почали ці наші вороги, бандити ментовські, зламали першу барикаду, а там під горки, де знак пішохідний перехід, а там стояли над барикадами, такий дмітник будовлений. А тут другий пояс барикади стояли. І вони проламали ту лінію оборони, почали стріляти. Ну, ще б так не вбивали там, а йшли далі на цю другу лінію оборони. А я стояв на машині і махав прапором, державним прапором на руках. І коли впала тиска з держака мого прапора, я поняв, подивився, в мене вище голови, пуля попала в дреба прапора. Я поняв, що я стою на машині, дармовая мішень. Люди нічого не. Я дивлюсь, вони прийшли, розвалили ці барикади. Наші люди почали відступати, а в нас нікого не зброї немає, ніякого нічого. То вони давай вбивати тут. Я побачив, яке діло, Господь, я не можу витримати. Підтримай мене, я побіжу і зупиню. Падають люди кругом. Тут вода ще тікла, все, ідіоти, забули. Ці люди падали туди, прямі ранені, складали ранені, які самі могли вийти. А тут ще все лежали люди. Я з цієї машини спригаю і вийду. Кричу, люди, хватайте всіх вбитих ранених, тікайте отуди, до театру, дитячого. Бо за нами гола площа. Нема ніде не сховатися, ні підтримки нема. Ці люди мене зрозуміли, миттєво схватили ці поранені. І вбити, де схватили. І понесли їх. А я пішов, зняв прапор, пішов потім ці вбитці, кажу, вбитці, що ви робите? Не вбивайте, хто дав команду стріляти? А я був у формі. Генеральська форма на мені, каска була. І капеляшки в бухладні. Вони кажуть, а ти хто такий? А я командою параду, тут наказано мені, хто дав право вам стріляти? Не було команди. Була, вони отримали. Опустіть стволи. І думайте, спрацювало. До центру 75-80 опустили стволи зразу. А деякі тримали мене в прицілі. Я їм не цікав, бо тих, що внесли. Я стояв під прицілом. Їх було 1025, наверное, 30 тисяч тоді плану було. Вони всі йшли вже другу лінію барикад, розвалили, виходили сюди вже на площу. Я думаю так, ну що робити, просити я їх не буду. Вони не гідні цього. Вставати на коліна, вмовляти, це не ті люди. Я буду триматися, як я достойно казаку, я казак. От. Я беру на командуванні. Кажу, так, командири, хто дав право вам вбивати людей? Такого не було права, вони втерпіли. Знову кричать, ти хто такий? А я наповнив, і все спрацювало. Кажу, так, пистенько збирайтесь, розвертайте свої війська, вводьте свої підрозділення. Я приїду туди, зараз будемо розбирати. Хто дав вам команду вбивати людей? Опустись стволи. Почти всі впустили. Другий раз, коли сказав, пустили.
і спрацювали знову ж. Знову кричить, то там, ти що такий? Хтось каже, комендант Києва, мабуть. Ну, хай буде комендант. Я повноважен зупинити вбивство. Волі Божої. Тільки не уїхали. І коли я гляну, що за мною вже нікого немає, останні всі плитки, ось цього. Я кажу, ну молодці тепер. Біжіть до Януковича нагороди, бувайте, вже нема кого. Якщо ви не вб'єте одного, то це все буде на вашій совісті кожного, але я не можу, я прийду вночі вас буду душити. Та ви будете за це поплатити. Бувайте, нема за що людей. Так, писника розворачування за приїм. Я сказав йому, не отерпі, зам'ялися, деякі зам'ялися абсолютно. Які тримали мене під підсіл, робосильство, коли я дав команду. От. Ну, якби я в такій формі, вони б мене пальнули так, бо мене генерал-полковник звання. Вони ж трохи розуміються в погонах. От. І це дуже хорошо спрацювало. А я думаю, слава тобі Боже, я зупинив. Пішов на ці тисячі стволів. Я пішов про ці стволів. Але думаю, спрацювало. Перестали вбивати людей. Лінусь, люди узабрали, всіх вийти поранених, тільки лужі крові вбивали. Я кажу, ну все, тепер ви ходіть, я поїхав, я приїду, будемо розбиратися, хто дав право стріляти. А сам іду туди. Тільки я повернув туди йти, коли бах, і я весь у диму. Сірне, білий, ядовитий дим мене повністю окутав. Я чув, щось пече, я бачу, дивлюсь у мене, а, ще чуть-чуть впустив. Коли я почав відходити, вони по мені киданули. Я йшов в тунелі, рад колків, арматури, пліток, каміння, а я йду наче в тунелі. Ось будьте свідками, якщо я побачив, що я почувствую, що Бог мене прикриває. Я йду наче в тунелі. Коли я далі відійшов, прилітає така плітка через мою голову, падає метр за 3 хвилини. А я так схоже на горку на неї подивитися і думаю, ну й дебіл здоровий, з такою вісною маханув плітку, таку вона 4-5 кілограмів. От. І подивіться, як я далі йти хочу, не можна. Не можна, не можна, я всю сторону, не можна, не можна куди ноги поставити, не пойму, що таке. Коли чую, Гусі, вернись, візьми. Я поняв, що плітку. Нікого, коли мене немає, я пошукаю. Так, Павел Северинин сьогодні абсолютно безпідставно обвинувачений по кримінальній справі, знаходиться в червні місяця в тюрмі в Білорусі. І якраз карантинне обмеження не змогла доїхати мати Павла Северинина. Тому по дорученню сім'ї я сьогодні отримала цю премію, цю премію від дитини. Бо ми весь час проводимо і акції з тримуванням, визволення наших дорогих зв'язнів. У тим ліку Павла Сігаринця. І, звісно, Бог Тася Жизнєвського, я навіть власне до білорусу і нашу солідарність разом тут у Києві кожен раз проводить акцію по вшанування Тася Жизнєвського. Далі цю премію передавати сім'ї? Так, звісно, сьогодні у Білорусі відбувається змагання за волю, за незалежність, за права і свободу громадян. І в це змагання кожен член сім'ї Павла Сігаринця вкладає свою внесок. Це його батько, який перший білоруський вірш, це його мати, якою добре відають у Вітівську, у всій Білорусі, яка так само виходить на акції. Це і його сім'я ближче, його жіночка. І всі білоруси добре відають його сім'ю, дуже мощно підтримують його і морально. І я думаю, що білоруси привезуть цю сім'ю, і це буде дуже великий моральний підтримка його сім'ї. Віталій Сцепєка, це доброволець батальйону «Полтава», який от саме за цю книгу «Герої-герої, та не дуже», воєнно-сатирічний роман, де через юмор, через жарти виказуються історії там різних людей. Наскільки я зрозумів, це такий збірний образ з різних хлопців,
з яких він взяв якісь якості з кожної особи по якоїсь події, якості, і зібрав це все в один образ, який презентує. Ян Мельников, білоруський воєнно-доброволець, учасник революції. Читайте книжечку. Чи подержи. Пишеться бійцем, і втягіть, стає підмога. Обила чав, обила чав, обила чав, чав, чав. І от порога, і до порога, де наша правда надзвичай. Знову разом на барикадах, і не здригнеться моя і твоя рука. Вона до влади, усо до штурму, звучить наказ провідника. Вона до влади, усо до штурму, звучить наказ провідника. Бою загину не на базарі, сьогодні я, завтра ти, післязавтра ти. Кому на лаврах, кому на нарах, кому цов, кому мінтим. Главнаці! Смерть ворогам!